Ой, людочки, дивіться, що робиться у Житомирських. Пригнали машину, притягнули прицепа, вигнали трактора. Значить, ці Житомирські точно подуріли. Значить, вони погрузять оцього трактора в причіп, причеплять до автомобіля і повезуть клієнту. Так, точно так. Ми будемо грузити ось цей тракторець, завантажувати, а не грузити. Будемо трохи вчитися українською говорити. Завантажимо його в причіп, причепимо до Кенго і попремо на Волинську область, на місто Любомль. Да, більше 400 кілометрів в одну сторону. Ну що, клієнт закомандував і сказав: Юра, приїжджай, поляна, весь двіж буде. Накрию, угощу, покладу спати. Тільки привезіть мені свого тракторця. Домовились по ціні, сторгувалися, дядько Шетей, звісно, куркуль. Чуть на всі гроші не видурив. Майже задарма йому його віддали, але то така справа. Треба ж продавати. Сказав, везіть мені його, і я його заберу. Взяли деякий аванс і веземо до клієнта. Ще буде відео погрузки, буде в прицепі, буде як виїхали з Житомира, добралися до Любомля, дай Бог, щоб добралися, і вигрузка до клієнта. Постараємося зняти всю серію відео.